Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями ректор Сумдепо імені Макаренка, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, взяв участь у засіданні секції з фізичної культури і спорту відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, яке відбулося у Івано-Франківську. Серед учасників засідання – ректори спеціалізованих закладів вищої освіти, провідні науковці з фізичної культури і спорту, провідні фахівці Національної академії педагогічних наук України. У доповідях учасників засідання йшлося про компетентність модель викладача вищої школи, про проблему підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів у сфері фізичної культури і спорту на прикладі, зокрема, Львівського державного університету фізичної культури і Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту, а також була обґрунтована необхідність розробки галузевої програми кадрового забезпечення сфери фізичної культури і спорту України на період до 2025 року шляхом порівняльного аналізу кількості працівників сфери фізичної культури і спорту в Україні за методикою Євростату. У ході засідання відбулася презентація 12-ї міжнародної конференції «Молодь та олімпійський рух», яка відбудеться 17-18 травня 2019 року в Київському національному університеті фізичного виховання і спорту України. Вирішено провести наступне засідання секції у червні 2019 року в Луцьку на базі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, а восени – на базі Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. Традиційний день відкритих дверей для потенційних абітурієнтів відбувся в Сумдепо імені Макаренка минулої неділі. Педагогічний університет настільки гостинно і широко відчинив лютневої неділі свої двері майбутнім студентам, що актова зала не змогла вмістити усіх бажаючих. Це новостворений центр професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання доклав зусиль, аби залучити для знайомства з кузнею педагогічних кадрів Сумщини рекордну кількість старшокласників і їхніх батьків. Наш університет – один з найбільших науково-методичних і культурних центрів Сумщини і Слобожанщини. Ми маємо давню та славетну історію. В цьому році нашому університету виповнюється 95 років. Площадь, яку ми займаємо, це майже 20 гектарів, на якій розташовано 14 навчальних корпусів. В тому числі 4 навчальних корпуси з спеціалізованими кабінетами, 3 гуртожитки, сучасна їдальня, новий спортивний зал, який ми будемо відкривати на наступному тижні в центральному корпусі. Окремо ми маємо спортивний комплекс, де у вас буде можливість, у нас там є басейн, гімнастична, ігрова зала, тренажерні зали, декілька зал одноборств, стрілецький тир, стадіон, навчально-реабілітаційний центр. Ми маємо сучасну наукову бібліотеку, ми маємо 5 музеїв, унікальний, єдиний в навчальному закладі на Сумщині ботанічний сад. І якщо ректор університету Юрій Ляной детально ознайомив учасників заходу з історією і потенціалом одного з кращих профільних закладів вищої освіти України, дав перелік спеціальностей, за якими готують фахівців в педагогічному університеті, то відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Хворостіна інформував щодо правил прийому на навчання, про можливості здобути другу вищу освіту, про проходження практики та стажування за кордоном. Відбулося знайомство з професорсько-викладацьким складом. Активісти студентського самоврядування розповіли абітурієнтам про особливості багатобарвного і надзвичайно цікавого студентського життя. Одразу ж після презентації навчального закладу для 1068 старшокласників з усієї області провели тригодинне тренувальне тестування з української мови та літератури, яке багато в чому допоможе перед основною сесією зовнішнього незалежного оцінювання. У ньому 3 блоки – тести з української мови, з української літератури та написання твору на тему «Байдужість – це спосіб існування у сучасному світі чи найстрашніша з людських вад». Школярам запропонували 2 формати проведення тесту. Перший – формат пробного тестування, який передбачає виконання роботи і по завершенні отримання ключів з відповідями. Другий – основне тестування, тобто виконання роботи над тестом,
перенесення вірних відповідей до відповідних бланків, здачу їх інструктору, а вже потім отримання ключів з відповідями. Звичайно ж, проведення тренувального тестування передбачало консультації з викладачами відповідно до тестових завдань. І повідомлю, що впродовж найближчих днів, дні відкритих дверей проведуть окремі структурні підрозділи університету. 17 лютого – природничо-географічний факультет, 23-го – інститут історії та філософії, 24 лютого – фізико-математичний факультет, 2 березня – факультет іноземної та слов'янської філології і 3 березня – інститут фізичної культури. Презентація нової спеціальності – міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії – відбудеться незабаром у навчально-науковому інституті історії та філософії. Детальніше про це – директор цього структурного підрозділу педагогічного університету Юлія Подрєс. Напередодні Нового року навчально-науковим інститутом історії та філософії було ліцензовано нову спеціальність – міжнародні відносини. Ця спеціальність є унікальною для Сумської області. Її немає в жодному з вузів цього регіону. В чому ж її особливість даної спеціальності? По-перше, це дипломатичний напрямок, який орієнтований на вивчення тенденцій та особливостей зовнішньої політики як України, так і світових держав. По-друге, навчальний процес забезпечують висококваліфіковані спеціалісти, які в минулому були дипломатами, працювали в Міністерстві закордонних справ, а також працювали в дипломатичній академії при Міністерстві закордонних справ. І по-третє, дана спеціальність, тобто міжнародні відносини, забезпечує поглиблене вивчення 4 іноземних мов. Англійська і французька – це основні іноземні мови, які вивчатимуться з першого курсу всі 4 роки. І додаткові – іспанська та німецька мова, які заплановано, вивчення яких заплановано на 3 курс. Хочу поінформувати глядачів СумДПУ онлайн, що на 22 лютого на 12 годину запланована офіційна презентація нової спеціальності «Міжнародні відносини» за участю керівництва Сумської державної адміністрації, народних депутатів України та провідних викладачів-спеціалістів в цьому напрямку. Отож, шановні абітурієнти, майте на увазі, що в Сумському державному педагогічному університеті ви можете отримати диплом бакалавра міжнародних відносин дипломатичного напрямку. Науково-практичний семінар «Фітнес-школа» відбувся минулого вівторка у рамках діяльності ресурсного центру «Школа педагогіки здоров'я» кафедри медико-біологічних основ фізичної культури і за сприяння інформаційно-методичного центру управління освіти і науки Сумської міської ради. Організатори не втрималися від спокуси провести цей захід у щойно відремонтованій спортивній залі головного корпусу університету. Офіційне відкриття, за словами першого проректора педагогічного університету професора Любові Пшеничної і директора навчально-наукового інституту фізичної культури доцента Михайла Ляного, має відбутися незабаром. Лишилися незначні косметичні штрихи у викладацьких кабінетах кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання на прилеглій до спортивної зали території. Що ж до науково-практичного семінару «Фітнес-школа», який провів ресурсний центр «Школа педагогіки здоров'я», то його активними учасниками стали 75 вчителів основ здоров'я, фізичної культури, хореографії, керівники гуртків з фізичного виховання, інструктори з фізичної культури, дошкільних закладів освіти міста. Перший із запропонованих організаторами майстер-клас – використання базових вправ фітнесу та боді-балет для реалізації варіативних модулів з елементами хореографії, який провела студентка 4-го курсу Інституту фізичної культури – тренер фітнес-клубу «Аякс» Валерія Бермудес. Освітянам обласного центру були презентовані як теоретичні знання, так і практичні навички масштабного і доступного напрямку оздоровлення фітнесу із застосуванням різних функціональних вправ, технік їх виконання і складання різних тренувальних програм. Чверть години активних рухів, потім стільки ж часу на боді-балет, полегшений варіант класичної хореографії,
адаптований для тих, хто не має необхідної фізичної підготовки. А коли освітянська публіка трішечки вгамувала емоції від фітнес-технологій, відбувся майстер-клас «Фейсбілдінг як комплекс спеціальних вправ для тренування м'язів обличчя». Провела його косметолог Центру естетичної реабілітації кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Наталія Новосельцева. І стало зрозуміло, для чого учасників семінару просили взяти з собою люстерка. «Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду розкажи. Хто ж на світі всіх мілеє, всіх румяній і білеє?» Йшлося про боротьбу зі зморшками, як мімічними, так і віковими, що виникають у результаті розриву та пошкодження сполучних еластичних волокон, колагену та еластину, і які вельми непокоять представниць кращої половини людства. Виявляється, зі зморшками можна не лише ефективно боротися, а й перемагати, витрачаючи мінімум часу. Головні умови – правильна техніка виконання запропонованих вправ і регулярність – ні, систематичність занять по 5, максимум 10 хвилин щодня. Гадаю, ця інформація надихне жінок напередодні березневих свят і допоможе зробити ваші посмішки напрочуд чарівними. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи випускників і студентів педагогічного університету на спортивних аренах. Відкритий зимовий чемпіонат України з легкої атлетики відбувся в обласному центрі наприкінці минулого тижня і став основним етапом відбору кандидатів до складу команди на участь в європейському чемпіонаті під дахом, який 1-3 березня прийматиме шотландський Глазго. Пам'ятаючи перебіг подій на командному чемпіонаті України, коли у фіналі чоловічої 400-метрівки волинянин Данило Даниленко і донечанин Олексій Позняков потужним початком подолання дистанції змусили багаторазового чемпіона і рекордсмена України на змаганнях як просто неба, так і під дахом, випускника Інституту фізкультури сумчанина Віталія Бутрима, лише з 3-ї позиції починати 2-ге 200-метрове коло, той поквапився створити собі запас міцності перед 2-ю половиною дистанції. Втім, конкуренти у боротьбі за чемпіонську нагороду, принаймні Даниленко, загострили інтригу перед заключним віражем, впритул наблизившись до фаворита. Але отримати Бутрима на фінішній прямій ані Даниленку, ані Познякову так і не вдалося. 47-16 у сумчанина, 47-46 і 47-65 відповідно у його переслідувачів. Заключного ж дня Бутрим разом з Михайлом Тютюнниковим, Федором Савостяном і Олександром Погорілком здобув чемпіонську нагороду і у естафеті 4x400 – 3 хвилини 16,50 сотих. А от рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко свою чемпіонську медаль здобув вперше. З особистим рекордом 19 метрів 54 сантиметри вихованцю Дмитра Корнієнка вперше налічені 5 сантиметрів, але вдалося таки випередити свого головного конкурента Віктора Самолюка з Київщини, у якого теж особистий рекорд, і на 72 сантиметри одесита Романа Кокошка, у якого бронзові 18 метрів 82 сантиметри. Гравець національної збірної України і Манчестер-Сіті, студент Інституту фізкультури педуніверситету Олександр Зінченко, почавши центральну гру 26-го туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги проти лондонського Челсі у стартовому складі городян, відзначився 2 гольовими передачами, після яких голи оформили Серхіо Агуеро і Рахім Стерлінг. Загалом же Челсі зазнав нищівної принизливої поразки 0-6. У Зінченка 8,7 бала за гру, і попереду нього з 10 балами лише Агуеро і Стерлінг. Усі троє потрапили до складу символічної збірної 26-го туру чемпіонату АПЛ. Манчестер Сіті з 65 очками після 27 матчів на чолі турнірної таблиці, як і Ліверпуль, який має матч у запасі. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!